Google стверджує, що цього року Францію вже відвідали приблизно 35 мільйонів туристів. Але я знаю, що як мінімум одна дівчинка приїхала у Францію, здолав більше 12 тисяч кілометрів, щоб тільки побачити маму, котру не бачила 3 роки. Також Google наводить 5 неймовірних причин, щоб відвідати місто Безьє. Але в мене була 6-та і найголовніша – це побачити рідних. У попередньому відео я поділилась з вами нашим емоційним моментом. Це була зустріч після довгої розлуки. Ось так я приїхала в невеличке місто на півдні Франції – Безьє. Я у Безьє. Головна моя причина, чому я тут знаходиться позаду мене – ось. До речі, це одне з найстаріших міст Франції, адже воно було засновано приблизно у 7 столітті до нашої ери. Тому не дивно, що тут знаходиться безліч історичних пам'яток, які місто зберегло з різних історичних епох. Античний амфітеатр часів давніх римлян, собор Святого Назарія та Цельсія, що височить на пагорбі над містом, 8 століття, церква Святої Мадлен, 11 століття, старий міст та судноплавний Південний канал, шедевр інженерно-технічної думки, 12 століття. Та багато інших. Дивлюсь на цю панораму і думаю, що це мені нагадує. Я не впевнена, але я згадала Кам'янець-Подільський. Безьє має атмосферу давнини. Стіни будинків, стрільчасті арки, храми, церкви. А ці ставні на вікнах. Знайдіть собаку за 3 секунди. Собакін! Чесно кажучи, мені трохи незвично було гуляти по європейським вуличках, адже після 5 років життя і подорожі по Азії я вже звикла до зовсім іншої культури. Але мені подобалось усе. Домашня атмосфера, адже рідні мої люди були поруч, повільний ритм життя, те, що треба після життя в багатомільйонному мегаполісі, та безтурботність, яку відчуваєш від місцевого населення. І тільки подивіться на ці вузенькі вулички. Так приємно бачити український флаг у центрі міста, десь на півдні Франції. Ми гуляли з мамою, їли морозиво, насолоджувались, наче на перший погляд, безтурботним життям. Хто би міг подумати, що саме війна приведе нас сюди? Мама показала мені оазіс у центрі міста Безьє. Це парк поетів. Оскільки Безьє розташовано на перехресті французької, іспанської та арабської культур, місто відрізняється дуже своєрідною кухнею. Саме так мені казали місцеві, але я то приїхала в гості до мами, тому я насолоджувалась домашньою маминою їжею, але приготовленою з французьких продуктів. Тому, можливо, смак Франції там все ж таки трошки був. Ми готували разом, ми їли, ще готували і ще більше їли. Мама казала, що в неї після мого приїзду наче стало більше енергії та сил. А ось я після такої кількості смачної їжі про себе подібну точно не можу сказати. Ну ось як у зовсім іншій країні можна зробити настільки смачні сирники. Моя мама навіть творог сама зробила з місцевого, тільки уявіть, пастеризованого молока. Це мама. А це смачно. А це один з найулюбленіших салатів мого дитинства. А це мої улюблені вареники з жареною квашеною капусти. Найсмачніші у світі. А ось вам секрет швидкого тіста від моєї мами, яка дуже захотіла з вами поділитись.
На склянку окропа додаємо сіль на смак та десь 30 грам вершкового масла. Після того, як масло розтане в окропі, додаємо його в борошно. Тісто готується дуже легко, вареники швидко варяться і на смак виходять дуже ніжними. Я дуже вдячна уряду Франції, який допомагає українцям. Це місто видачі гуманітарної допомоги у місті Бізьє. Тут, залежно від кількості людей у родині, раз на тиждень можна отримувати їжу по талонам. Місцеві дуже доброзичливі і багато допомагають нашим людям. Мерсі. Мій дядя із сім'єю живуть поруч, у місті Пезенас, що у 30 хвилинах від мами. Це маленьке, але особливе місто мені дуже сподобалось. Було відчуття, ніби я опинилась у фільмі. Адже архітектура 15-18 століття просто зачаровувала. А, це готель 15 століття. Як тут гарно. Уявіть собі мати магазин. Такий дуже старий будівлі. Всюду ці вузенькі вулички, історичні пам'ятки. Це, до речі, така велика різниця між Азією ще. Будівля напроти будівлі і дуже мало якогось ландшафту. Між цими будівлями, між цією архітектурою. Це місто славиться своїми культурними заходами, безлічю магазинів з антикваріатом, а також тим фактом, що саме тут жив Мольєр. Це перукарня Мольєра. 650. Трохи про контрасти Франції. Та-да-да-да. Це ж Рататуй. О, кот. Нацист, кот-нацист. Який жирненький пиріжочок. Пиріжочок? Іде. Це місто унікальне. Я нібито приїхала у інше століття. Усі деталі, які помічаєш, проходячи по вуличкам. Цікаві ковані балкони, кам'яні сходи, ручки на дверях, вікна. Це просто дивовижно. Моїх родичів тут є своя вітражна майстерня. Вони продовжують займатися своїм улюбленим заняттям, незважаючи на все, що їм прийшлось пережити з 24 лютого. Важко все починати спочатку. Але наша нація непереможна, а наші люди неперевершені. Так що, якщо хтось буде у Пезенасі, можете завітати до цього ательє. Тут українці роблять власноруч таку красу, такі вітражі. З різного скла. Як красиво тут. Дуже атмосферно. У нас був сімейний обід. Ми багато гуляли. Було відчуття, що нібито і не було у нас такої довгої розлуки. І я дуже рада, що мої родичі у безпеці. Але морально їм все ж таки важко. Всі хочуть додому, але він під окупацією. Ось так, пробувши у Франції декілька днів, мені вже треба було повертатися до роботи і їхати у наступну країну. Мій бос чекав на мене у Варшаві. Продовження в наступному відео. І не забудь підписатися!